Так, переходимо до розділу 2. Векторна алгебра та аналітична геометрія. Це за враження. В камері все слышно. Прохання на камеру висловлюватися без використання місцевих ідеом. Так, розділ 2. Векторна алгебра та аналітична геометрія. Ну, ви знаєте, наприклад, курсу шкільної фізики, що величини бувають в фізиці якими скалярними і векторними. Да? А що скалярні – це ті величини, які характеризуються просто своєю величиною. Наприклад, маса, що? Температура, густина, час, так? Ну і так далі. А є величини векторні, які крім своєї числової характеристики ще мають напрямок. Наприклад, швидкість, прискорення, вага. Правильно? Ну ви ж фізики. Вага. Це вектор? Ага. Хорошо. Маса ні, а вага так. Ну і так далі, тому подібне. Ну, вектори використовуються де? Ну, всюди в науці і техніці, да, там електродинаміка, там механіка і так далі. Усюди використовуються вектори. Ну і, зокрема, вектори використовуються в геометрії для описання геометричних об'єктів. Так? Натомість геометрія дає ілюстрацію до чого? До якихось дає, я би сказав так, візуалізацію певних алгебраїчних об'єктів. Так, наприклад, якщо у вас є система двох лінійних рівнянь з двома невідомими, то її можна візуалізувати, якщо як дві прямі на площині. Так? Якщо дві прямі паралельні, то система не сумісна. Якщо вони перетинаються, то система сумісна і визначена, да, мають один розвиток. Ну і врешті-решт, якщо дві прямі просто збігаються, то сумісна і не визначена. Да? Так само, наприклад, систему декількох рівнянь з трьома невідомими можна візуалізувати як площини в просторі. Да? Якщо вони там паралельні, або, наприклад, три площини, але перетинаються так, що немає спільної точки по паралельних прямих, да? Ну, от, можна робити різні візуалізації. От. Це. Тепер далі. Наш пункт 2.1. Лінійні операції над векторами. Пункт 2.1. Лінійні операції над векторами. Пункт 2.1. Лінійні операції над векторами. Ну, з поняттям вектора ви у школі знайомі. Да? Значить, хто там, можливо, не знайомився, чи як, можна почитати електронний конспект. Я коротенько зараз пробіжусь по тому, що ми маємо розуміти. Значить, ми розглядаємо геометричний простір. Або W1, або W2, або W3. Відповідно, або пряма, або площина, або простір. Ну, якщо нічого не буде сказано іншого, то ми зазвичай будемо все розглядати в самому загальному випадку в вигляді простору W3, тобто одного звичайного тривимірного простору. А що таке вектор? Вектор – це впорядкована пара точок. Саме впорядкована, тобто порядок має значення. А впорядкована пара точок А, Б,
Перша точка називається початком вектора, друга точка Б називається кінцем. Або ще точка, початок вектора ще називається точкою прикладення вектора. Да? Що ще ми маємо знати? Значить, якщо початок і кінець – одна і та ж точка, то вектор називається нульовим. Довжина відрізка АБ називається модулом вектора АБ і позначається, пишемо, у вертикальних ризах. Оце довжина вектора АБ. Так що зрозуміло, що нульовий вектор має довжину 0. Напрям вектора АБ визначається чим? От якщо ми намалюємо точка А, точка Б, ось ваш вектор АБ, то напрям вектора АБ визначається променем АБ. Так? Променем АБ. Далі. Вектори, розміщені на прямих паралельній деякій третій прямій, називаються колінеарними. Вектори, розміщені, вектори, які паралельні до деякої площини, називаються компланарними. Так? Значить, нульовий вектор колінеарний з будь-яким вектором і компланарний з будь-якими двома векторами. Це зрозуміло. Далі. Оце важливо. Які два вектори називаються рівними? Два вектори А і Б. Два вектори А і Б називаються рівними. Якщо виконуються такі умови, перше, вони колінеарні, тобто лежать на паралельній прямій. Друге, вони співнапрямлені, тобто мають однаковий напрямок. І врешті-решт третє, вони мають однакову довжину. Це означення рівності векторів. Значить, ну, розглянемо, ось якщо у нас є вектор А, там, наприклад, візьмемо вектор Б, вектор С, потім ще візьмемо якийсь А, Б, С, вектор Д. Врешті-решт вектор, ну, візуально, А, Б, С, Д, ну, давайте візьмемо вектор Е. Так от, дивіться, вектори А і Б, вони не будуть рівними. Чому? Тому що вони не лежать на паралельних прямих, да? Хоча вони там мають, наприклад, однакову довжину. Ну, наскільки це я зміг зобразити на дошці, ну, можна собі бачити, да? Вектори А і С не будуть рівними, вони хоч і лежать на паралельних прямих, але напрямлені в різні боки. Вектори А і Д лежать на паралельних прямих і навіть напрямлені в один і той же бік, але вони мають різну довжину, да? Тому вони також не будуть рівними. Ну і врешті-решт вектор А і вектор Е задовольняє три умови. Вони лежать на паралельних прямих, напрямлені в один бік, і їхні довжини є рівними. Так. Значить, важливу роль в обґрунтуванні ось лінійних операцій над векторами відіграє лема під номером 4. Лема під номером 4. Лема під номером 4. Значить, для довільного вектора АВ і для довільної точки С, для довільного вектора АВ і для довільної точки С
Ну, зрозуміло, ми все розглядаємо, наприклад, або на площині, або в просторі. Це значення немає. Умножено у нас одна вибрана. Існує, існує, і до того ж єдина точка Д. Існує, і до того ж єдина точка Д. Така, що вектор АБ дорівнює вектору СД. Крапка. Крім цього, ще виконується співвідношення, що вектор АС дорівнює вектору БД. Аж крім цього виконується ще співвідношення, що вектор АС дорівнює вектору БД. Ну, коротенько доведення. Доведення тут за побудовою. Значить, от якщо ви маєте вектор АВ, обираємо дорівну точку. Я візьму ось тут. Дорівна точка А. Не це, вибачте, не де. Дорівна точка С. Тоді можна що зробити? Пряма АВ і точка С задають площину. Тобто, якщо ви знаходитесь в тривимірному просторі, то ви переходите до площини, так? Тепер розглядаємо на площині. Через точку С можна провести пряму, паралельну прямій АВ. Правильно? Ну, з аксіом шкільної геометрії. Тепер далі. І через точку А і точку С можна провести пряму АВ, АС, так? Тепер обираємо промінь, який має той же самий напрямок, як і промінь АВ, тобто ось цей промінь, так? І на цьому промені відкладаємо відрізок СД такий, що БД паралельно. Відкладаємо на промені ось цьому точку Д такий, що відрізок СД дорівнює відрізку АВ. Ну і легко бачити, що точка Д – це і є шукана точка, так? Єдиність цієї точки гарантується чим? Однозначністю побудови, так? Тобто нічого іншого у нас тут, ніяких інших варіантів бути не може. Значить, таким чином бачимо, ми побудували вектор СД. Значить, за означенням рівності двох векторів, бачимо, вектори АВ і СД лежать на паралельних прямих, вони мають один і той же напрямок, це за побудовою, да, і довжини у них також рівні. Значить, ці два вектори є рівні. Значить, рівність векторів АС і БД, ось один вектор АС, ось інший вектор БД. Також легко і просто можна довести, так? Також можна довести. Хорошо, є питання ще тут? Немає. Значить, навіщо нам потрібна лема 4? Лема 4 потрібна для того, що вона дає нам підґрунтя для такої операції, як перенесення вектора з однієї точки в іншу. Тобто у вас був вектор, який А, ось я його позначу А, який точка прикладення якого була точка А велика, да? Ви можете змінити точку прикладення цього вектора на точку С, да? Тобто змістити його в просторі. Це також буде вектор А. А ще це вам дає підґрунтя для введення і пояснення багатьох тих операцій, понять, які ми будемо розглядати. А ще, ну, зокрема, це поняття перше, про що ми поговоримо, це поняття суми. Зі школи відомо, да? А ще, правило трикутника. Ну, з вашого дозволу можна його не пояснювати, да? Всі це розуміють, значить, тільки нагадаю. Ось якщо у вас є вектор А,
є вектор B, аж сумою двох векторів А і Б називається вектор С, який починається в початку першого вектора, закінчується в кінці другого вектора, за умови, що початок другого вектора лежить в кінці першого. Да? За допомогою лема 4 легко обґрунтувати правило паралелограма. Тобто ми можемо вектор B перенести ось сюди, і тоді ми будемо мати правило паралелограма. Тобто два вектори починаються в одній точці, тоді ж сума, це діагональ, паралелограма, побудовано так. Бачу, що в мене здалеку подивився якийсь ось цей малюнок. Ну, ви мене вибачаєте. Далі. Наші сумою розібралися, да? З добутком так само. Добуток вектора А на дійсне число лямбда можна, ну я ось тут запишу, задати таким чином. Аж вектор Б дорівнює вектору А помножити на лямбда, якщо виконуються такі умови. Перше. Вектор Б колінеарний до вектору А. Друге. Вектор Б співнапрямлений з вектором А, якщо лямбда більше рівне за нуль, і вектор Б протилежно напрямлений з вектором А, якщо лямбда менше за нуль. І врешті-решт третє. Модуль вектора B рівнює модулю лямбда помножити на модуль вектора А. А що таким чином буде ця операція множення на скаляр. А що для операції додавання і множення на скаляр виконуються властивості. Так, де ми їх напишемо? На цій дошці чи на тій? На цій можна, так? Да? Тут вже всі приписали нам 4. Так, тут також зітру. Ну і насправді, нічого зараз оригінального у властивостях операції додавання і множення вектора на скаляр ви нічого не побачите. По суті, це просто зміна позначень, наприклад, як ми робили для матриць. Да? А саме, перша властивість яка? Асоціативність додавання векторів А плюс Б та ще плюс С, це дорівнює А плюс Б плюс С. Да? Друга властивість. Існує нульовий вектор, да? Що для будь-якого вектора А 0 плюс А дорівнює А плюс 0 і дорівнює вектору А. Третя властивість яка? Для будь-якого вектора А існує вектор Б, який будемо позначати мінус А, такий, що А плюс Б дорівнює Б плюс А дорівнює 0. Да? Четверта властивість. Що у нас там було? А. А плюс Б дорівнює Б плюс А. П'ята властивість. Асоціативність множення на скаляр. Значить, лямбда мю помножити на А дорівнює лямбда на мю А. Шоста властивість. Дистрибутивність множення на скаляр відносно операції додавання скалярів. Лямбда плюс мю на А дорівнює лямбда А плюс мю А. Ну що, з'являється стан дежавю, да? Десь ми вже це бачили. Ну і сьома властивість. Лямбда помножити на А плюс Б дорівнює лямбда А плюс лямбда Б.
безработивність множення на скаляр відносно множення, відносно додавання векторів. Що ще нам знадобиться? Нам знадобиться, якщо вектор є, має довжину 1, то він називається одиничним. Це те, що нам знадобиться. Ось. Якщо вектор є, має довжину 1, то за означенням вектор є називається одиничним. Ну і що нам ще знадобиться, значить, якщо вектор А не нульовий, якщо вектор А не нульовий, то тоді можна побудувати вектор А, так би мовити, в степені 0, який шукається таким чином. Вектор А поділити на довжину вектора А. І оцей вектор називається орд вектора А. Цей вектор називається порт вектора А. Так, питання є? А ще на цьому все виключаєте?